Роби добро, і воно повернеться тобі сторицею. Так навчала і наставляла своїх дітей Олена Тодорівна Ал. Син іменинниці не без гордості говорить, що мати завжди була для них взірцем. Вона їх надихала і навіть зараз не лишається осторонь. І тепер вона і ходить, і так, поки нічого так. Все, думає, де поросята, де корова, все спрашує, не пропали, що поставив хліб, що кормити, доїти, що не залишився так. На долю Олени Тодорівни випало чимало бід. Важка робота в колгоспі. Війна забрала чоловіка на 3 роки, залишивши її саму 6 дітьми. А потім у 40 вона й зовсім зосталася вдовою. Та глибока віра у силу добра і працелюбство допомагали їй долати життєві перешкоди. Проживати життя треба так, щоб не було соромно за свої вчинки. Якщо ти твориш добро, то Бог обов'язково щедро віддячить тобі за добрі справи. Пан Михайло, зять іменинниці, каже, що Олена Тодорівна для нього друга матір. Своїх батьків він втратив рано, та завдяки Олені Тодорівні материнської любові та уваги йому ніколи не бракувало. Ніяк не можу сказати спасибо, що ніколи, що таке, що доброго хотіла для свою сім'ю, ніколи ні раз слово благання мені не сказала, чому. Я оціню його як мать. Такі родити, як вона, дуже мало такі є. Онуки згадують, що їхня бабуся завжди була лагідною. Вони любили навідувати її. Кажуть, що вона ніколи не підвищувала на них голос і ставилася з розумінням до дитячих пустощів. Спокійно, не спішіть, коли ходить, потихонечку працює. Так, як я пам'ятаю, 20 років назад, так вона і зараз. Вона була дуже хороша бабуся. Вигадної завжди тут були. Молоко дуже вкусне у бабуся було. Завжди. Вкусно-вкусно було. Вона була дуже хороша, дуже-дуже. Просто вона зараз нас не пам'ятає. Привітати іменинницю з днем народження зібралася уся велика родина Ал. І діти, і онуки, правнуки, зіті, і невістки урочисто проголошують знову і знову «Многая літ».